Доброго дня, вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. У студії Наталія Якубсон, в ефірі денний випуск новин. Сьогодні від самого ранку представники обласної влади та пересічні миколаївці віддали данину пам'яті героїв Радянського Союзу керівнику Миколаївської підпільної групи «Центр» Віктору Ляйгіну, поклавши квіти до його пам'ятника. Захід відбувся у рамках святкування Миколаївській області Дня партизанської слави. Урочисті заходи відбулися біля пам'ятника організатора партизанського руху в роки окупації Миколаєва Віктора Ляйгіна. Городяни прийшли вшанувати пам'ять героїв-партизан, які відстоювали свободу своєї батьківщини в роки Другої світової війни. Партизани і підпільщики, які воювали проти фашизму, вони були в невероятно тяжких, так сказати, условиях, так как если вооруженные силы, называемых той Красной Армии, были обеспечены и обмундированием, вооружением, и боеприпасами, и питанием, то партизаны сами себе в основном добывали и пищу, и одежду, и боеприпасы, и снаряды. В даний час в Миколаївській області проживає 14 ветеранів, учасників партизанського руху. Зараз всім цим людям більше 90 років. Та попри вік, вони займаються патріотичним вихованням молодшого покоління, ведучи роботу в школах області. Щоправда, про війну говорять зовсім неохоче. Я просто хочу благодарити за все, що ми тут є. І щоб мир на землі був, і щоб молодь завжди нас зустрічала. А що ми воювали, це, слухайте, складно дуже. На заході було багато школярів старших класів, які з історії мають знати, хто такий Віктор Ляйгін і що таке партизанський рух. Але зараз ці діти живуть в умовах, коли агресор не припиняє вбивати на сході України майже їх однолітків. Сьогодні для них більш важливі інші герої, яких вони знають особисто. А ми пам'ятаємо, хто такий Ляйгін, ми пам'ятаємо, що таке партизанська слава, що таке партизанський рух в Миколаєві. І тому сьогодні ми разом з молоддю тут, у цього пам'ятника. І як би ми не відносились конкретно до цієї постаті, ця людина сьогодні олицетворяє собою всіх тих, хто мешкав в Миколаєві уроки окупації, і хто не здавався, і хто боровся за свободу своєї країни. На завершення заходу всі присутні поклали квіти до пам'ятника Віктору Ляйгіну. Наталія Якобсон, Володимир Степанов, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини. Минула доба у районі проведення антитерористичної операції завершилась зростанням кількості обстрілів українських позицій з боку російсько-окупаційних угрупувань. Якщо вдень противник дотримувався режиму тиші, то після 18-ї години на Приморському і Донецькому напрямках ворог активізував збройні провокації. Так ввечері і вночі бойовики 4 рази з різних видів гранатометів, кулеметів і стрілецької зброї обстрілювали наші укріплення у районі Авдіївської промзони. Українські захисники жорстко давали відсіч. Крім того, противник застосував озброєння БМП поблизу Новоселівки та Майорська. На Приморському напрямку з великокаліберних кулеметів окупанти двічі били поблизу Водяного, а з протитанкових гранатометів працювали по околицях Грунтового. Наприкінці доби під ворожим вогнем опинились також укріплення біля Павлополя. Ну, ближче вночі, вчора десь приблизно около першої години ночі, ВГС був, працював два розриви, а так, в принципі, більше стрілкотня працює. Як на сафарі вони приїжджають періодично, там видно, навіть по почерку буває, як вони починають стріляти, ми вже визнаємо, ага, це гаджет. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 16 разів порушили перемір'я. Під час 12 обстрілів сили АТО відкривали вогонь у відповідь, адже була пряма загроза життю воїнів, зазначили у штабі. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем, засідання виконкому Миколаївської міськради не відбулося через відсутність кворуму. У роботі виконкому не змогли взяти участь перший заступник міського голови Андрій Дадівєрін, віце-мер Антон Турпалов та Євген Шевченко, а також Володимир Тимошин. За словами міського голови Олександра Сінкевича, частина з відсутніх або захворіли, або знаходяться у відрядженні. А сьогодні планували затвердити матеріальну допомогу родині хлопчика, якого насмерть збив водій вантажівки. А також матері 4-річного малюка, який випав з вікна 4-го поверху. Пропонується, як виключення, надати грошову допомогу батькам Табака Любови Миколаївни.
Ширина 96 в зв'язку з загибелью хлопчика колесами вантажівки 20 тисяч гривень. І ярмошка Олені Олегівні на лікування сина, який в трагічних обставинах випав з вікна. Сума 15 тисяч гривень. Олександр Сінкевич заявив, що це питання виконком обов'язково розгляне сьогодні в телефонному режимі. Крім того, розглянули питання матеріальної допомоги людям, що постраждали під час вибуху на Севастопольській. Пропонується надати грошову допомогу слідуючим громадянам. Кіча Людмила Григорівна, Севастопольська, 43, квартира 1, 20 тисяч гривень. Потапов Віктор Володимирович, квартира номер 2, 10 тисяч гривень. І Вербицька Євгенія Дмитрівна, квартира номер 4, 15 тисяч гривень. Проте потерпілому чоловіку з третьої квартири не виділили коштів, адже він не зареєстрований за адресою, де стався вибух, через який він опинився в лікарні з опіками 75% тіла. Мікрорайон Дубки, він знаходиться там, на лікуванні, йому надають всю необхідну допомогу, в тому числі з міського бюджету. Тому я думаю, що ми можемо розглянути питання щодо виділення йому грошей на лікування. І прошу вас зв'язатися з головним лікарем, дізнатися, які йому потрібні ліки, в якій кількості і наскільки довго потрібно його в цьому допомогти. Також на засіданні планувалось розглянути проєкт рішення про погодження заборони руху великовантажного транспорту Варварівським мостом. Сьогодні можу сказати, що ситуація, знову ж таки, критична. На сьогодні нам сказали спеціалісти, що терміново необхідно обмежити рух транспортних засобів вагою вище 20 тонн, а також спрямувати, якщо є такі необхідність там, проводити автомобільні перевезення, це влаштування реверсної полоси в центрі мостового переходу, для того, щоб всі автомобілі великовантажні, там, які до 20 тонн. Олександр Сінкевич заявив, що 26 вересня скличе позачергову сесію міської ради для затвердження питання щодо мосту, матеріальної допомоги родинам та потерпілим від нещодавнього вибуху. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. А податківці підбили підсумки кампанії декларування доходів фізичних осіб, рахували, скільки податків заплатили миколаївці за минулий рік та оголосили кількість мільйонерів. Податкові декларації подали майже 47 тисяч жителів області. Задекларовано до сплати понад 70 мільйонів гривень. З них на сьогодні до бюджету надійшло 64 мільйони. Щодо податку на нерухоме майно, який громадяни України сплачують вже третій рік. У 2017 році нашим управлінням було виписано більше 14 тисяч податкових повідомлень, рішень на сплату цього податку, що більше, ніж в минулому році на 5 тисяч, і нараховано вже на сьогоднішній день більше 15 мільйонів гривень. Назвали кількість громадян, чиї задекларовані статки перевищили мільйон гривень. Таких на Миколаївщині мешкає 36 осіб. Відсутні проблеми у сплаті земельного податку. Що казати по земельному податку? В цьому році виписано нашим головним управлінням більше ніж 289 тисяч документів щодо сплати громадянами цього земельного податку. Нараховано 101 мільйон гривень по області. Це, за даними податківців, на 24 мільйона більше, ніж у 2015 році. Цей податок сплачується до місцевих бюджетів області. Причому фіскальна служба здійснює постійні перевірки договорів оренди. Ми збираємо інформацію із сільських рад, з міських рад, а також проводимо звірки з платниками податків для того, щоб мати більш чіткі, більш точні цифри щодо нарахування та сплати земельного податку. Подібні звірки фіскальна служба здійснює під час нарахування інших податків. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Нову збірку «Світ дитинства» презентувала миколаївський поет і композитор Анна Алєнікова. Пісні та вірші першими почули читачі Центральної міської бібліотеки для дітей імені Шури Кобера та Віті Хуменка. Презентована збірка вже 10-та в доробку Анни Алєнікової. Складається, так би мовити, з двох частин – нотної збірки та CD-диску.
Це у мене, скажімо так, серія книг з дисками. На диск входить 15 пісень, відповідно, стільки ж у нотному альбомі. Це як нотне приложення, да, ті пісні, які є на диску. Це дуже зручні комплекти для вчителів музики, для керівників музичних закладів. Працює композитор з різними авторами, і не тільки миколаївськими, а є і власні вірші. Тут навіть не можу сказати, що з'являється раніше – текст чи музика. Коли пісні на мої вірші, то одночасно. Одночасно. От мені потрібна пісня там такої-то теми, і мені хочеться написати текст, вірш, і відразу музика йде от сама, все ж таки я композитор. Анна Олєнікова викладає музику в Полігонівській загальноосвітній школі. Організувала там гурток співу і танцю «Джерельці». Юні артисти приїхали, аби своїми співами підтримати її. У кожного з них є улюблена пісня їхнього керівника. Мені подобається світ, який потрібен всім, тому що там, ну, розказується про світ, все кольорове, веселе. Нас чекає бібліотека, це моя улюблена, та світ, який потрібен всім. Розпочали невеликий концерт піснею, що відкриває нову збірку «Світ дитинства». Відбулась і прем'єра пісні про шкідливого кота, а також маленькі читачі дізналися від композитора, як створюються пісні. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. І наостанок про радісну звістку. Лелека завітав до сіамангів – найспівочішої пари приматів Миколаївського зоопарку. Продовження роду у цих рідкісних тварин – унікальне явище для зоопарків України. Більше знає про це Галина Щерба. У Миколаївському зоопарку поповнення. Пара сіамангів знову стала батьками. У Таоса і Тиркіни це вже не перший малюк. Буквально несколько дней назад у нашей пары родился очередной детеныш. Это уже четвертый детеныш у них по счету. То есть это, в общем-то, для нас уже, так сказать, процесс привычный. Надеемся, что с детенышем будет все хорошо. Самка его исправно кормит. Ці красунчики – з родини гібонових, корінні мешканці тропічних лісів острова Суматра. Їх характерні особливості – неабиякий розум, яскрава зовнішність, а ще уміння співати. Это очень громкий, очень такой чистый такой звук. Некоторые называют его просто криком, некоторые называют пением. У них имеется мешок-резонатор, который раздувается во время этого пения и у самца, и у самки. Это могут видеть наши посетители. Пожалуй, одни из самых вообще громких звуков, наверное, вообще в живой природе. Сіаманги – вид доволі рідкісний, тож вважаються окрасою місцевої колекції приматів та є учасниками європейської програми зі збереження і розведення. У рамках цього проєкту пара тварин була передана нашому зоопарку безкоштовно. У Миколаєві звірі прижилися і дають нащадків. Для України це унікальна ситуація, бо поки що сіаманги розмножуються тільки тут. У теплу пору року родину сіамангів можна побачити в одному з найкращих вольєрів літньої експозиції. Галина Щерба, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І це сюжет останній в денному випуску новин. Наша інформаційна служба продовжує відстежувати найцікавіші події, які відбуваються в місті та в області. Про них вже о 19:00, тож лишайтеся з нами.